Православна церковь, я передаю вам приветствие от нашей церкви, церкви Новый Завет, города Житомира. И мы очень все вас любим. Вы это знаете, я вам еще раз это говорю. Спасибо вам, что вы есть. Благодарение Богу за ваших пастырей, потому что для нас это огромное благословение. И всегда, когда пастыря у нас в гостях, и после проповеди пастыря Бориса у нас еще много-много кто выходит, проповедует и говорят: помните, что сказал пастырь Борис, так что слава Богу. Это всегда так, знаете, назидательно, надолго. Поэтому мы опять ждем вашего пастыря у нас теперь уже. Спасибо. Вот, и мы верим, что то, что он будет говорить, это будет еще более благословением для нашей церкви. Ну, сегодня хочу поговорить о семье. Почему? Потому что я думаю, что это очень важная тема, но Бог положил мне это на сердце, и поэтому я буду говорить об этом. Я знаю, что вы все это уже знаете, но еще раз хочу вам об этом поговорить с вами. Буду говорить, как всегда, на украинском, поэтому приходжу легенько на нашу рідну мову. І хай Бог благословить нас сьогодні, щоб ми читали, слухали і щоб це слово, воно допомогло нам в нашому житті. І так, я буду читати перше буття, перший розділ. Ми не можемо без цього почати про сім'ю, тому що це головне слово, яке Бог сказав нам. 26-й вірш каже: «І сказав Бог, створимо людину за образом нашим, за подобою нашою, і нехай володарюють вони над рибами морськими, і над крилатими небесними, і над твердинами земними, і над усіми гадами, плазуючими по землі. І створив Бог людину за образом своїм, за образом Божим. Створив її, чоловіка і жінку, створив їх». І цей вірш, або ці вірші, деякі, які ми з вами тільки що прочитали, два вірша, вони нам відкривають саму ціль або сущність, навіщо Бог створив людину. Кожен з нас може сказати: Бог мене створив унікальним. Ніхто не буде заперечувати, але, дорогесенькі, хочу вам сказати, що якщо Бог хотів створити тебе одного, увір, він би так не казав. Ціль Божа – це створити повноту схожу на повноту Божу. Яка повнота Божа? Ми читаємо: по образу нашому і подобі нашій. Не сказав: по образу мому і подобі моєї. Різницю бачите? Так, бачу. Його бажання, щоб людина була створена по образу Божому. Це повнота. І ця повнота може зрозумілою бути в усій повноті. Це тільки коли людина не є одна. Тому продовжує він казати до нас у другому розділі, 18-й вірш, він каже: «Сказав Господь, недобре людині бути самотньою». Якщо ти людина, то ти не можеш бути самотньою. Боже, ціль – це створити повноту Божу. І це є чоловік, жінка, і, звісно, діти. Це є повнота Божа. Ці відносини ти зможеш розуміти Бога тільки в відносинах в сім'ї. Бо коли ти прийшов один, без, тебе немає половинки твоєї, ти ніколи не був одруженим, ти ніколи не знав стосунків
в сім'ї, то ти не зможеш зрозуміти цю повноту Бога. Тому Бог каже, що кожній людині треба зрозуміти, що погано бути людині одній. Це його бажання, щоб людина зрозуміла всю повноту самого Бога. А це можна зрозуміти тільки в сім'ї. І тому Бог каже, що кожна людина має свою половинку. Якщо? Ну, це вже кожного діло кожного, це розбирається вже на інших служіннях. В кого, яка, коли, що, повнота, де його половинка, де його половина. Це кожен має вирішувати такі стосунки з Богом один на один. Але ми бачимо, що Бог каже, що людині треба його половинка. Його половинка. І він каже, створю їй помічника відповідного до неї. І створив Господь Бог із землі всю польову живність, привів до людини, людина назвала, кожному дала імення, так воно залишилося, і наслав Господь Бог на людину міцний сон, і коли вона заснула, узяв одне ребро і закрив те місце плоттю. І утворив Господь Бог з ребра, що взяв у людини жінку і привів її до людини. І сказала людина, ось це кістка від костей моїх і плоть від плоті моєї. Вона називатиметься жінкою, бо взята від чоловіка. І тому залишить чоловік батька свого і матір свою та буде приліплений до дружини своєї і стане двоє плоттю однією. Це слідуючий, як кажуть, етап або шаг в з'єднанні і в створенні повноцінної цієї сім'ї. Без того, що ми тільки що прочитали, не можна створити сім'ю. Ви, я думаю, багато людей бачили, коли чоловік одружується, він бере собі жінку, вони 100% знають, що це від Господа, і проходить якийсь певний час, і щось починає там руйнуватися. Да? І ми бачимо, що перше руйнування стається від того, що якась мамця з боку влізає і починає щось шептати або чоловіку, або жінці. Або тато приходить і вчить, ти не так поклав, ти не так зробив, ти не те робиш. І починається, що руйнування сім'ї. Це дуже важлива ступінь в створенні сім'ї і в відносинах також з Богом. Тому що має відліпитися нова сім'я від своїх батьків. Відліпитися – це не значить кинути їх. Не завжди, що хочете робіть, помирайте, чи це ваше діло, але відліпитися, щоб більше батьки не мали впливу на нову сім'ю. І знаєте, буває так частенько, коли сім'я запланувала вже щось, наприклад, на вихідні дні. І вона там запланувала, коли в церкву піде, коли вона там щось зробить. І тут з самого ранку дзвонить дорога матуся і каже, так, сину мій, ти сьогодні йдеш на дачу, бо мені треба, щоб ти попрацював. Це дуже правильна робота, дуже гарна робота, але син має сказати, матусі, я дуже кохаю тебе, але давай ми заплануємо зарання, що треба тобі допомогти. А сьогодні в моїй сім'ї отакі плани. Вибач мене, будь ласка, я тебе дуже люблю, поважаю, але ти маєш розуміти, що кожної роботі свій час. Дуже важливі ці питання, дорогенькі, щоб не було ніяких перешкод в наших відносинах з нашим
Татом Небесним. Ми маємо ці питання також дуже вирішувати зразу, коли починається наша нова сім'я. Це важливо. Відріже дружина для себе чоловіка, і вони будуть новою сім'єю. І знаєте, такий дуже важливий вірш, 25-й в другому розділі, і були обоє нагі, Адам і дружина його, і не соромились. Про що це каже? Це кожен з нас має, я впевнена на цьому, що кожен з нас має близькі відносини з Богом. Коли ми приходимо до Бога, ми нічого перед ним не ховаємо, правда ж? Чому? Бо ми знаємо, що він все знає. Він все одно все бачить. Що ти приховаєш, якщо він вже був там, де ти щось коїв? Він там був. Він дивився вже. Він все знає. Якщо він каже, що думка ще тільки йде в твій розум, а він вже знає, що ти знаєш, зробиш, то для нього немає нічого секретного, правда ж? Тому ми перед ним відкриті. Розумієте? Ми зараз будемо переходити до дуже важливого розділу. І тому нам треба зрозуміти цю важливу річ, що ми маємо бути такими ж відкритими нами один перед одним. Щоб не було ніяких перешкод в наших відносинах чоловіка з жінкою. Це дуже важливе питання. Вони мають бути нагі один перед одним. І не один, не другий не може соромитися перед друг другом. Коли в нас стають такі проблеми або перешкоди, коли ми не хочемо спілкуватися з жінкою або з чоловіком, коли? Коли в нас вже є якісь таємниці, щось ми вже скриваємо від них. І тому приходить оця проблема, я не хочу з тобою сьогодні спілкуватися. У мене сьогодні дуже втомлений, я втомився, я дуже багато працював, я стільки роботи для Господа зробив, я там чуть не перевернув гори, але сьогодні з тобою я не буду спілкуватися. Це каже про одну тільки річ. У мене вже щось є скрадене всередині. Тому дуже важливо нам пам'ятати про цей вірш, тому що далі ми перейдемо з вами до гарного такого розділу. Це. Повторення закона, 24 розділ, 5 вірш. Зараз ми з вами його подивимося. Тому що дуже важливо це місце для тих молодих пар, молодих, ну я хочу сказати, і для тих, які вже давно мають гарні відносини в сім'ї, але я думаю, що це буде як нагадування для нас про те, що Бог говорить. І так, 24 розділ, 5 вірш каже для нас. Якщо хто одружився, навіть недавно, то хай не йде на війну і ніяку справу не повинно покладати на нього. Нехай він залишається вільним у домі своєму продовж одного року та звеселяє дружину свою, яку взяв. Скажіть, будь ласка, хто на протязі першого року свого цілий рік звеселяв свою дружину. Є тут такі? Будь ласка. Я не пам'ятаю. Вже не пам'ятаю. Треба згадати. І якщо це не було, треба зробити. Якщо недостатньо часу, ти звеселяв свою дружину на першому році, тебе є шанс. Чому? Тому що Слово Боже пише для нас, що ми тільки що з вами читали, що недобре бути
людині одній. Тому Бог створив помічницю. Для чого? Щоб було що? Що, щоб було? Добре! Дорогенькі, якщо він бачить, що нам не добре, і дає нам помічницю, то для чого? Щоб було добре нам, правда ж? А для того, щоб нам було добре, він каже, тобі треба цілий рік її веселити, кружляти, каве водити, на руках носити. Проспали, да, той рік. Є час, є час. Я думаю, кожна дружина буде задоволена і щаслива, якщо ти цілий рік будеш її кружляти навіть зараз. Вона буде задоволена. Дорогенькі, чому я роблю якби такі акценти на ці такі маленькі-маленькі слова? Тому що ми частіше, знаєте, коли виходимо заміж або одружуємося, ми вже зараз хочемо, щоб я виходжу заміж або одружусь, по одній причині я хочу, щоб мої якісь питання були покриті. Наприклад, мені не достає грошей. Ну, не достає грошей тих, які я заробляю. Тому мені треба, щоб був хтось біля мене, щоб ті гроші теж були моїми. Не його мої, а його мої. Ми ж мудрі, правильно? Саме цікаве, що так думає і одна, і друга половинка. А тобі подивіться, як це можна поділити. Якщо я вже поставила ціль на ці гроші, і він поставив ціль на мої гроші, як їх можна поділити? Вже неможливо, правда ж? І починається що? Недорозуміння. Чому не було цілого року весілля? Не було? Коли ти рік будеш звеселяти свою дружину, ти зовсім забудеш про ці гроші. Тебе навіть думки не буде, що тобі треба чиїсь там гроші ще взяти. Ти будеш думати, де їх заробити, навчитися заробляти ці гроші, щоб її веселити. Тому коли до тебе дружина підійде і скаже, в мене вже закінчились гроші, ти скажеш, зараз будуть, в любий час. Розумієте? Бог на все бачить наперед. Я розумію, чоловіки, що ви будете зараз, ну, якось трошечки пригнічені. Що це тільки з жінкам все, тільки з жінкам. Зараз ми з вами побачимо, що Бог каже, ви можете сказати, це старий заповіт. Згодна. Якщо ми зараз перейдемо з вами до нового заповіту, Петро, мужик Божий, він сказав, Боже, якщо така відповідальність, перед дружиною, то краще не женитися. Чому він так сказав? Тому що дійсно це правда. Бог хоче, щоб чоловіки розуміли, що вони є переходимо до нового заповіту. І так, ми з вами відкриваємо гарний розділ. Це послання до Ефесян, всі його знають. Це настольна книга в нашій церкві, всі сім'ї, чоловіки знають, що це їх настольна книга, яку вони частенько відкривають і дивляться, що Бог каже їм про їх сім'ю. І так, ми відкриваємо книга Ефесян. І ми будемо з вами розбирати. Ну, звісно ж, з 22-го вірша. Я почну з 21-го. Підкоряючись один одному в страхі Божому. Підкоряючись один одному в страхі Божому. І наскільки це місце важливо? Що кожен з нас має зайняти положення, в якому дружина і чоловік мають знаходитися в
страхі Божому. Коли ти нам заходишся під Богом, коли ти знаєш свого Господа, коли ти знаєш Його відносину до себе, до свого чоловіка, коли ти знаєш Його відносину до кожної людини, а Він каже, не хочу смерті ні жодного грішника. Ми ж рахуємо, мій чоловік грішник. А чоловік каже, моя дружина грішна, та вона така і така і така, я ж її знаю. Звісно. А Бог каже, якщо ти знаходишся в страху Божому, ти ніколи не відкриєш свого рота проти чоловіка або дружини. Ніколи. Тому він казав, щоб цьому навчитися, треба цілий рік увеселяти свою дружину. Коли ти увеселяєш її, в тебе перестає бути навіть думка така, що вона якась не така. Але в жінці навіть не підніметься рука сказати, що в мене поганий чоловік. Вона ж пам'ятає цілий рік. Сплошне весілля було. Як хіба вона може сказати, що він поганий? Без вихідних. Це правда. Цілий рік. Бачите? Тому і один, і другий приходить за цей час страх Божий, правильно? Я вже не можу сказати щось погане про свого чоловіка або про дружину, бо я настільки насолоджувався цілий рік. І дивіться, оцей розділ, п'ятий розділ, ми будемо з вами читати його з 22-го вірша і до кінця цього розділу, до 33-го вірша. З 22-го вірша до 33-го вірша в цьому розділі три вірша говорять до дружини. Ви читали його? Читали. Слава Богу, тому для вас це буде взагалі просто легше, легко. Ви ще більше зрозумієте, наскільки важливо вам цей рік весілля. Ще зараз більше це побачите. І ви захочете не тільки рік веселити свою дружину, ви захочете все життя веселити її так, щоб вона завжди, кожен ранок, коли зараз разом зі мною ще раз прочитаєте ці вірші. І так, три вірша для жінок, а останні для чоловіків, вибачте. Звісно, добре. І так, дружини, куріться своїм чоловікам, як Господові. О, це треба почати. Ні, почекайте, почекайте. З цього ми продовжуємо. Почали ми з того, що Бог створив людину. Бог створив людину по своєму образу і подобу. Тому дружина повинна коритися своїм чоловікам, як Господу. Коли вона зможе покоритися своєму чоловіку, як Господу? Коли вона побачить, що це дійсно люблячий, ніжний, як ми до Господа приходимо. Боже, ви ж тільки що чули, як всі співали, як ми приходили до нього. Він самий люблячий, він самий ніжний. Бачите, а чому? Хто, може, хто вже не так давно з Господом, ви бистріше згадаєте. Мій зять, син, він казав, мама, чому от перший рік, коли я був з Богом, Бог мене так любив, мені все прощав, мене так носив на руках, мені все дозволяв, я такий був щасливий, в мене так все було добре. Він ще Біблію просто не знає. Там вже написано, перший рік, що треба? Увеселяти. Розумієте? Чому дружина буде покорятися своєму чоловіку, тому що він її рік увеселяв. Вона не може сказати про нього нічого поганого. Розумієте? Вона покорюється йому з радістю.
Не з тим, що він там над нею кожен. Ти мені покірна маєш бути. Скажіть, будь ласка, кого Бог карав? Так, карав, коли ти винний був. Винний був, 100% був винний, і Бог тебе так сильно за це покарав. Скажіть, будь ласка, є такі? Розкажіть свої такі ситуації. Мене ні. Я казала, тато, ти мені вже мів дати стільки лупця і такого, щоб я так зрозуміла, а ти не даєш. Чому? Тому коли чоловіки ми зрозуміємо наші відносини з Богом, вони набагато краще, ніж наших відносин один з одним в сім'ї. А тут написано, дружині кориться своїм чоловікам як Господу. Якщо ти знаєш Господа, то ти покоришся своєму чоловіку. Та ні, ви що, він дурний. Він мені кожного дня читає мораль з самого ранку. Скільки я такого чула. А ти почни коритися як Господу, а не як чоловіку. Як Господу. Ми там зараз ще прийдемо до цього. Далі. Тому що чоловік є глава дружини. Як і Христос, глава церкви. І він спаситель тіла. Чоловік. Спаситель тіла. Знаєте, я вам хочу сказати, старий заповіт, він наповнений тим, що жінка згрішила, жінка повела себе погано, вона щось не так зробила, вона не слухалась і так далі. Знаєте, хто відповідає за всі гріхи жінки? Чоловік. Це правда. Дорогісенькі мої чоловіки. Петро це зрозумів зразу. Але йому вже не було куди діватися, в нього вже дружина була, вибачте. Тому він не міг же сказати. І тому, дивіться, тому що чоловік є глава дружини, як і Христос глава церкви. На який рівень піднімає Господь чоловік? На свій рівень. Як Христос любить кожного з нас, так кожен чоловік має навчитися любити в першу чергу свою дружину. Якщо чоловік не навчиться любити свою дружину, він ніколи не навчиться любити Господа. Це правда, тому що це одне й те ж саме. Якщо ти не любиш свою дружину, ти не любиш Господа. Він для того, для тебе є господин, але не є Господь. Тому далі ми будемо читати з вами. Але як церква підкоряється Христу, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Як церква поклоняється своєму господарю, царю. Ми тільки що, у нас було таке гарне поклоніння, ми настільки поклонялися, ми настільки дійсно всім серцем лягали до нього, до його ніг. Ми настільки хотіли оцього єднання з ним. Дорогенькі жінки, якщо ми так не будемо до своїх чоловіків повертатися. Знаєте, посланням до Петра, Петро, він зрозумів не тільки мотив Божий по відношенню до чоловіка, але він також розумів і наскільки дружини мають бути в близьких відносинах з Богом. Тому він каже, що в своєму посланні в першому Петра, він каже також, що жінки вашою покірністю
навіть ті чоловіки, які не знають сьогодні Бога, які сьогодні не знають близьких його відносин, які дійсно не розуміють, що ще ту любов його, вони через вашу покірність, через ваші відносини, через вашу любов до чоловіків, вони стануть іншими. Вони побачать Христа, побачать Бога в вас і через вас. Тому ти не кажеш, що жінка для тебе все, і чоловік має біля тебе бігати на, може, на радостях все життя. Але якщо жінка не буде змирятися, клонятися своєму чоловіку як Господу, вона ніколи так і не зрозуміє, хто такий Христос був для неї. Тому дуже важливо розуміти, що Бог любить єдність між чоловіком і дружиною. Тому він каже: чоловіки, любіть дружин своїх, як і Христос возлюбив церкву і віддав себе за неї. Це настільки буде єдність. Знаєте, я бачила багато таких ситуацій, така була ситуація в моєму житті, коли в церкві ти не можеш сказати людині щось погане. Ти маєш до всіх людей бути відкритим, добрим, щирим, казати добрі, гарні слова. Людина приходить в церкву, ти їй маєш поздоровитися, сказати якісь її підбадьорення. А вдома чомусь ми дозволяємо собі сказати, що ти вирядилась, на кого ти схожа? Чи ти, що ти вдягнув? Ти подивись, який ти страшний з самого ранку. Ми дозволяємо собі говорити все, що приходить просто в нашу голову. Але Бог вчить нас, що ми в церкві маємо бути не краще, ніж ми вдома. Бо моя церква починається з моєї хати. Мої прихожані, як кажуть інколи, або члени церкви, немає значення. Але люди церкви, вони починаються з людей моєї сім'ї. Мій чоловік, моя дружина, мої діти – це перші, головні прихожани або члени церкви, частіше вони члени. І не просто члени, вони ті, які служать поповні. Всі останні можуть менше служити, а ті мають служити наповну. На жаль. Може, їм колись треба давати відпочинок. Але ми розуміємо, що а хто ж тоді буде служити? Якщо ви не будете служити, хто ж буде служити? Але якщо ми до них так відносимося, то вони перші, головні в церкві. І тому ми маємо вдома бути набагато щиріші, більше любові віддавати, більше казати найкращих слів. Це вдома, вдома, вдома. А потім воно вже по інерції прийде в церкву. Але частіше воно так не буває. Знаєте, мене колись моя мала, вона була мала, зараз вже дуже доросла, вона сказала: мама, чому ти в церкві з усіма так лагідно розмовляєш? Такі гарні їм слова говориш, а як тільки додому заходиш, на мене починаєш верещати. Що, я не така сама? Чого ти брешеш людям? Я зупинилася, сказала: Боже, прости. Це правда. Це правда. Бо там я стараюся угодити людям. А дому навіщо годити? Це ж моя донька. А й терпить, яка є. Я ж її мама. А це ж неправильно.
Це ж не про... це ж перший служитель твоєї церкви. Вона ж робить все, що ти скажеш, а? Чого ж ти до неї так відносишся? Розумієте? Це неправильні речі. Але ми приходимо додому і кажемо, ось, можу розслабитися. Фу! Можу вже казати, що хочу, як хочу, і робити так, як хочу. Церкві не можна, а тут можна. Це така брехня, дорогенькі, якою противник проти нас обдурив. А Бог каже, що оце твоя перша церква. Це головна твоя церква. Як ти будеш поводити себе отут в тій церкві, от так ти будеш поводити себе у цій великій церкві. Тому чоловіки мають бути Христом в своїй церкві, Господарем. Тим, який віддав життя своє заради своєї дружини, заради своїх дітей, віддав життя. Ні, я там віддам, на сході життя. Тут нема можливості. Тут хай терпне. Ой, дорогенькі. Щоб освятити її, очистивши омовінням води у слові. Те, що ми з вами казали по початку. Бачите? Всі гріхи, вони будуть на чоловікові. Тому що завдання чоловіка, це як він церкву, от у вас саме найкращий пастор, саме найкращий. Він так мудро, гарно, сильно вчить церкву. Мені так завжди подобається. І так само кожен з нас повинен вчити дома свою сім'ю. Тому перше правило для кожної сім'ї обов'язково молитва разом. Ми ж тут молимося разом всі, правда ж? Разом хочемо прийти, разом помолитися. В сім'ї перше головне – молитва разом. Не я сам по собі, дружина сама по собі, коли там є можливість, діти самі по собі. Ні. Разом. Читання Слова Божого і розбір Слова Божого покладені на кому? Ми тільки що прочитали з вами. На жінці, правда ж? Чоловік відповідає за це. Чоловік відповідає за навчання своєї сім'ї в домі. Тому, щоб представити її собі славною церквою, яка не має ні п'ятна, ні плями, ні пороку, або чогось подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Сама найкраща жінка, сама найкраща церква, сама найкраща родина, сама найкраща. Але коли чоловік буде навчати і буде головним господарем в сім'ї, головним. І тоді ми будемо бачити оці основні зміни в житті всієї сім'ї. Тоді жінка буде завжди славною, найкращою, не тільки вдягненою красиво, не тільки в неї буде гарний макіяж, не тільки в неї буде гарна зачіска, але вона й буде й говорити так. Знаєте, кажуть, як лебідь поплила. Тільки не в ту сторону. Нам треба, щоб правильно вона плила, як церква, щоб не було ніякого п'ятна, ніякого пороку. Бо, знаєте, є таке місце Святого Письма, будуть двоє на одному ліжку, всі це знають. Один забереться, а другий залишиться. Як ви думаєте, про кого це?
Чоловіка і жінку. Та ви що? Про чоловіка і жінку? А як це вони можуть? Один залишиться, а другий забереться. А? Це неправильно. Бо чоловік не вчив дома. Не вчив Слову Божому. Не був для дружини Господом. І тому може так і статися. Один забереться, а другий залишиться. І сьогодні є таке. На жаль, чоловіки тільки заробляють гроші. І все. А Бог каже, чоловік – це глава сім'ї. Глава не тільки яка приносить їжу додому і годує, а глава – це перше, це покров у церкві. Головний у церкві – пастор. Головний, який несе всю відповідальність. Ось, наприклад, ваш пастор буде відповідати не я, а він буде відповідати перед Богом за всіх вас разом взяти. Розумієте? А чому? Тому що він має вас навчити правильно. Він буде за це відповідати. Я буду в своїй церкві відповідати за всіх своїх, як я їх навчила. Розумієте, це наша відповідальність. Але перша наша відповідальність, як ми навчили свої сім'ї. Чому ми їх навчили? А читали ми разом з ними Слово Боже? А умивали ми їх Словом Божим? А молилися ми разом з ними, щоб навчити їх відчувати, слухати Дух Божий, знати, як Бог говорить. Навчили ми їх цьому? Чи хай самі навчаться? Розумієте? Це наша відповідальність. І ми будемо відповідати за це. Чоловіки повинні любити своїх дружин так, як свої тіла. Хто любить свою дружину, той любить себе самого. Ми ж любимо себе, правда ж? Ми любимо, тому ми стараємося знайти звідношення з Богом, ми стараємося помолитися, почитати, дивимося за тим, щоб ми вели себе правильно. Ми слідкуємо за собою. Бог каже, перше, якщо ти любиш себе, то ти першим маєш полюбити свою дружину. Ти дивитися на неї повинен, як вона себе веде, як вона ходить, як вона говорить, щоб бачити, що вона вже повністю схожа на церкву. На церкву. Бо це твоє відображення. Як ти навчиш, як ти зробиш своїй жінці церкву, так ти зробиш і церкву далі. Це настільки тісні взаємовідносини, дорогенькі мої. Бо він каже, останній вірш ми будемо з вами читати зараз. Все, що я вам зараз кажу, він каже, це все я кажу як прообрази єднання людини і церкви, Христа і церкви. Це не розділено. Тому я вам казала, що людину він перше, що зробив, це людина, це є його сім'я. Сім'я, церква, це сім'я. І тому він буде питати в першу чергу не з Єви, а з Адама. Тому дуже важливо, щоб ми любили своїх дружин, і прикладали все зусилля, щоб зробити все те, що Бог хоче через нас для них зробити. Бо ніхто ніколи не мав ненависті до своєї плоті. Але годує і гріє, як і Господь церкву. Це ми бачимо про те, що Господь заботиться про кожного з нас. Він дає нам поживу, він дає нам одяг, він дає нам все, в чому потребує людина. Такі від чоловіка не віднімали ці обов'язки. Він повинен дати жінці. В старому заповіті, коли видають чоловіка
ну, женять його, то говорять, що він обіцяє, що він буде надавати їжу, одяг, все про питання, яке треба буде, не буде залишати її без інтимного життя. І також він буде обов'язково навчати її і всю сім'ю. Оце ті питання, які так само в новому заповіті, вони нікуди не діваються. Ми бачимо, що все, що закладено в цю книгу, в цей розділ, це все взяте із книг старого заповіту. Все те, що Бог заповідував з самого початку, воно не змінилось, воно так і залишилося. І Бог сьогодні так само покладає це на свою сім'ю, як і колись. Тому що ми члени тіла Його, від плоті Його і від костей Його. Тому залишить чоловік батька свого, матір, і буде приліплений до дружини своєї, стане двоє одною, однією плоттю. Те ж саме. Відліплюється. Людина відліплюється від цього світу. Повністю відліплюється і приліплюється один до одного. Те ж саме, що сьогодні ми говоримо про відносини людини з церквою, з світом. Те, що сьогодні пастор говорив. Бачите, те ж саме, що ми говоримо про сім'ю. Воно не міняється. Таємниця ця велика, говорю ж я стосовно Христа і стосовно церкви. Нероздільно. Те, що Бог говорить про церкву, те ж саме один в один він говорить про сім'ю. Тому якщо ми зрощуємо лідерів в церкві, це говорить про те, що вони мають мати розуміння про своє служіння в своїй сім'ї, яка буде чи вже є. І якщо вони не будуть налагоджувати свої стосунки в сім'ї, то вони не можуть бути лідерами, які дійсно будуть нести далі благословіння Боже. Тому що все це цінно. Дуже важливо це питання сім'ї. Втім, кожен із вас нехай любить свою дружину так, як самого себе. А дружини, щоб чоловіка шанували. Тому, дорогенькі, хай Бог благословить вас рясно, не буду вас більше затрудняти. Хай Бог благословить вас рясно в тому, щоб не тільки наше розуміння церкви і сім'ї було правильним, але й щоб наше все життя воно було правильним в Слові Божому. Хай Бог омиває нас. Амінь.